Подготовьте маршрут от заднего крестования. Всего на маршрут на конкурс выставляется 57 маршрутов. Документы для участия на конкурсе приймалися до 17 липня 2015 року. Всего на конкурс подали документів 33 перевізника. 27-28 липня, відповідно до умов конкурсу, було проведено спільний з Державтоінспекцією огляд транспортних засобів. Визначення переможців конкурсу буде відбуватися відповідно до порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування за третю постанову Кабінету міністрів. Так. Значить, хочу розпочати наш конкурс. Розпорядженням голови облдержадміністрації від 3.08 був затверджений оновлений склад конкурсного комітету. Зачитувати? Зачитати, так? Так. Пісоцький Андрій Анатолійович, перший заступник голови облдержадміністрації, голова конкурсного комітету. Гайдар Сергій Олександрович, заступник начальника відділу транспорту та зв'язку управління інфраструктури та туризму облдержадміністрації, заступник голови конкурсного комітету. Будко Сергій Сергійович, інженер ТОП «Полтава-Транс», секретар конкурсного комітету, член конкурсного комітету. Бондар Іван Трохимович, голова Полтавського обласного відділення Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників». Бритвін Олексій Леонідович, начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб головного управління Державної фіскальної служби Полтавської області. Голуб Володимир Семенович, голова громадської ради при Полтавській облдержадміністрації. Відсутній. Горбенко Тамара Валерівна, юрист Полтавського обласного підприємного підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Українська асоціація перевізників». Караваєва Тетяна Валерівна, начальник фізичного відділу апарату облдержадміністрації. Лисенко Сергій Олексійович. Чому? Повідомлення відсутні. Можливо, якісь проблеми зробити. Ну, хочу дзвонити. Позвоніть, будь ласка. Лисенко – це начальник відділу лінійного контролю управління Укртрансінспекції Полтавської області. Кійко Роман Анатолійович. Співробітник управління Служби безпеки України Полтавської області. Первак Микола Михайлович. Голова Полтавської обласної організації профспілки працівників автотранспорту та шляхового господарства України. Руденко Володимир Борисович, член громадської ради при Полтавській облдержадміністрації, голова Полтавської обласної організації профспілки працівників енергетики та електротехнічної промисловості України. Тесля Віктор Іванович, заступник голови ради Полтавської обласної організації ветеранів. Чайка Володимир Семенович, голова Полтавської місцевої осередки Всеукраїнської громадської організації «Асоціація безпеки дорожнього руху». Чумак Сергій Андрійович. Чому? Запитайте, чому це. Шулєшко, заступник начальника управління ДАІ. Де Шулєшко? Чому? Хто з ГАІ? Я Ромашко. Павло. Ромашко. А чого Шулєшка немає? Ви були на, коли проводився осмотр, так? Ви, може, присядете? Присядьте, будь ласка, сюди. Та присядьте сюди, щоб вас краще видно. Тут місце. Давайте, давайте, присядьте. Голосувати не буде. Так, я вам хочу сказати, що форум у нас є, да, але те, що не з'являються деякі члени комісії. Мабуть, будемо вносити чергові зміни на слідчий конкурс. Якщо люди не поважні, вносяться. Буде? А, все. Так.